Отже, на цей момент хтось з вас звівся у весь свій ісполінський зріст. Зняв з себе одяг, як каяття. Одяг ілюзії, що створили ми. Одяг самообману. Одяг зневіри. Одяг страху. Щось не встигнути, щось не отримати. І ми з вами йдемо цим шляхом далі. І він веде нас все вгору і вгору. І ми вже з вами бачимо наступну нашу станцію, яка чекає нас, і де ми, сподіваюсь, знайдемо себе істинного, такого, яким ми є, такого, яким ми були, такого, як нас створено від початку і до кінця. І тут нас очікує каяття і біль. Біль від того, що ми роки прожили в темряві магії, в темряві ілюзії, що створили самі. Адже тільки ми говоримо собі неправду, зневірюємось у всемогутньому, зневірюючись в собі і відправляючи себе у небуття. Отже, пориньте в своє серце, вас там чекають.